Я в Зюзю. Надо забрать. А ты где? Кырмызаз. Врюзля игра. Это жесть. Мы в хлам. Ищи. Як думаєте, хто міг написати такі красномовні рядки в алкогольному угарі? Це Дмитрій Кратков, настоятель храму в окупованому Криму. Главний священник СВО в Херсонській області. Зрадник, колаборант та пособник російської агресії. Від власних джерел ми отримали листування попа. Команда телебачення Торонто і редакція Слідства інфо об'єдналися, Щоб проаналізувати понад 400 діалогів, тисячі текстових і аудіоповідомлень. бо це листування – унікальна можливість проаналізувати життя священика РПЦ, подивитись, наскільки ФСБ вкорінена у діяльність російської церкви. Як священники використовують зв'язки в окупаційній владі для власної вигоди та впливають на неокрепшие уми прихожан Московського патріархату. Раніше колеги з 24-го каналу досліджували частину переписок. Посилання на їхній матеріал ми залишимо в описі під відео. А тепер перейдемо до постаті попа-колаборанта. Никому не показывай. Що ж, Дмитрій, вимушені вас розчарувати. Відео ми таки покажемо. І не тільки відео. Дмитрій Кратков перейшов на бік окупантів ще у 2014 році і став зрадником. З того часу він зірка. Навіть з'являється на ефірах Владимира Соловйова. Как идет стена дождя, ливня, я точно так же вижу, как к нам приближается бой. У Росії Дмитрій Кратков отримує нагороди та медалі. А в Україні підозру в пособництві державі-агресору. Слідство встановило, що спеціальний гуманітарний центр під керівництвом Дмитрія Краткова Постачає російській армії ударні дрони, тепловізори, рації та реп-системи, сьогодні ми покажемо усі таємниці діяльності окупаційної церкви в Криму. які нам вдалося дістати з гігантського дампу переписок. Ми не відкриємо вам таємницю, якщо скажемо, що РПЦ – це один з департаментів ФСБ. Але на прикладі листування Краткова ми маємо унікальну можливість побачити, як саме ФСБ проникає в релігійні групи. І це не якесь там прослуховування чи стеження, хоча таке теж є. Руками священників і особисто Краткова ФСБшники використовують шантаж, залякування, тримання на гачку, довірливі стосунки. Це система, в якій підконтрольна церква сама виконує функції оперативної розвідки, збору компромату та вербування. Найбільше силовиків священник спілкується з контактом, який підписаний як Іван Іванович ФСБ. Ми витягнули номер телефону, прив'язаний до цього акаунту, і змогли здеанонити особу Івана Івановича. Іван Латишев, 33 роки, народився в українському Дніпрі, але виріс в Росії, у Курській області. Після окупації Криму переїхав до Сімферополя. Ось його сторінка ВКонтакті. Фото тут небагато, але з контенту можна зрозуміти, що Латишев любить походи та гори. Телеграм-аккаунт Латишева досі активний, тому ми продивилися, чим він ще цікавиться в житті. Майже всі його публічні коментарі у Телеграмі були у релігійному чаті «Антіраскол», де він дискутує про церковні мутки. О, интересных персонажей подняли. Не тільки у Краткова контакт Івана Івановича має примітку ФСБ. В інших людей у телефонних книгах Латишев записаний як Іван Опір, Іван Латишев ФСБ, ФСБ ЦПЕ Іван. ЦПЕ – Центр протидії екстремізму ФСБ РФ. Там є департаменти, які курують різні сфери – медіа, громадських активістів тощо. А Іван Латишев – один з тих, хто в окупованому Криму займається релігійним блоком. І судячи з його спілкування з Кратковим, Латишев є його куратором. Отже, Дмитрій Кратков час від часу звітує ФСБшнику про настрої інших священників. Хто може чекати повернення українського контролю, а хто ні. Иван Иванович, там, так потихоньку вспоминаю, сильно проукраинский священник в Кольчуге, отец Дмитрий Винник. Он такой проукроповский очень уж совсем. Такой, ну, он тайком и так далее. Доноси Краткова Латишеву виглядають як пошук відьом у Салемі. Нібито бачив щось дивне, тому спалити. Так було і з Василем Немешем, який служить у Джанкойському районі. Краткову не сподобалося, що цей священник почав активно волонтерити для російської армії, тобто створив конкуренцію Дмитрію. І тому він повідомив куратору. Он вообще принципиально говорит все время по-украински. Он просто идет и кричит «Слава Украине!». Зачем это, непонятно, но это было лет 5 назад. Спасибо большое, отец. Буду иметь в виду. Священник Кратков так сильно хоче сподобатися ФСБшнику Латишеву і бути корисним окупантам, що навіть не сумнівається перед тим, як здати своїх друзів у рясах.
Такий випадок стався з Варнавою Шкурдотою, священником з Бахчисарайського району. До нього у червні 24-го року прийшли ФСБшники з обшуком. Шукаючи поради та підтримки, наляканий Шкурдота подзвонив Кроткову і попросив зустрітися. Кротков погоджується, він приїжджає, слухає все. Як тільки з'являється можливість, одразу доносить про зустріч куратору Латишеву. Позвонил Скурдота мне и говорит, взять, пожалуйста, переговорить надо. Ну, я возвращался из Севастополя, к нему заехал, пообщались. Так вот. Добрый день, отец. Благословите. Заходили к нему на неделе, там был полный трындец. Дмитрій Кротков буквально напрошується злити ФСБшнику деталі розмови. Была у меня доверительная беседа, что-то, если что, как бы могу здесь какие-то детали озвучить. Але ФСБшникам це вже не треба. У них вже начебто є компромат на Шкурдоту. Иван Иванович, не, я не в том плане, чтобы как-то его защищать или оправдывать. Наверняка в ноутбуке что-то нашли у него. Не очень подобающее монашескому чину. Гейская порнуха, проукраински настроенный, плюс на него жалуются соседи, что бухает, матерится и драки устраивает. При цьому всьому у переписці з ФСБшником ми не побачили нічого, щоб свідчило про те, що Кроткову платять за доноси. Він все це робить добровільно. Отець Кротков – це ініціативний, амбітний посіпака окупантів. Він сам шукає нові кадри для ФСБ, щоб розширювати агентурну мережу. Листопад 23-го року Кротков записує велике голосове повідомлення Латишеву, де починає рекламувати перспективного молодого попа з Гурзуфа отця Семена. Продає його оперативнику як ідеального кандидата для роботи. Там служит священник отец Семен. Он со мной в СВО ездил. Очень активный священник в этом плане. Молодой, такой, ну, скажем так, патриотически мотивированный именно. Чисто так просто для информационных этих всех вещей. Але ви спитайте, навіщо вербувати агентів по одному, якщо можна побудувати систему, яка буде працювати сама? Кротков, мабуть, теж так вирішив і вигадав регулярні міжвідомчі гуляння попів та силовиків. Иван Иванович, очень ждем. Приезжайте, там вот и руководители разных, других там наших направлений. Отцы там разные. Вот так вот. Будем очень благодарны, если приедете. В 11:30 туда вот уже тогда на место, так сказать, трапезы. Це саме запрошення Кротков, як керівник військового відділу єпархії, розсилав кримським священникам, російським військовим командирам, прокурорам, ФСБшникам та суддям. Такая как бы у нас команда будет. Блок силовой и блок батюшек. Під чарочку другу попита чекісти знайомляться, обмінюються контактами, а агентурна мережа поступово розширюється. Знайомства дають результати. Приклад – вірменський кейс. Кротков контактує з настоятелем Вірменської церкви Сімферополя Нарсесом Хананяном. Але перед цим Дмитрій вирішив дізнатися про нього у куратора. Виявилося, що вірменський священник повністю лояльний і під час загострення в Нагірному Карабасі особисто пообіцяв ФСБшнику тримати кримську вірменську громаду під контролем, не допустити розколу. И когда вот были вот эти все напряженности, там, связанные с Карабахом, я с ним встретилась, он сказал: Иван Иванович, я все буду держать под контролем, можете за армян не переживать. Чому ж вірменський священник такий слухняний? Про це Латишев також розповів. Виявляється, силовики шантажували Нарсеса, бо у нього не було російського паспорта. Замість депортації оперативник почепив вірменина на гачок нелегала. Я ему там подсказал, я его штрафовать не стал, потому что у него вообще, скажем так, паспорта нету. Вот. Проверку сделал, в итоге ему представление просто вынес без админпротокола. Вот. Работать с ним можно. Дмитрій Кротков, у свою чергу, придумав, як взяти ще більше з вірменської громади на підтримку окупантів. У них, и у армянской диаспоры есть ресурс очень серьезный, финансовый, который можно использовать и действительно помогать нашим ребятам. Вже у липні Кротков викладає фотографії, де Нарсес вантажить коробки з гумдопомогою для російських військових. Латишев задоволений. Молодцы, армяне. Кротков швидко зрозумів, прямий контакт із оперативником ФСБ – це суперсила, якою гріх не скористатися у власних інтересах. Піп почав використовувати куратора як персональну парасольку для кар'єрних муток у митрополії. Дмитрія бісить, коли іншим священикам єпархії дістаються особливо прибуткові приходи, ще й в двох місцях одночасно. Так же можна збирати з людей значно більше грошей. У листопаді 23-го року Дмитрій емоційно розповідав в аудіо про Олексія Швеця, якому дали другу парафію в елітній Ялті. Алексей Швец, у него же в уютном под Евпаторией приход. И когда отец Вячеслав, племянник, умер,
в Ялте. Ему второй переход дали. То есть основатель 2 переходов с расстоянием там в 200 километров, ну, грубо говоря. Ми перевірили, жоден зі згаданих у листуваннях священників не був заарештований або засуджений окупаційною владою. Вони продовжують служити у своїх парафіях або навіть отримують нагороди від митрополії. Для віруючої людини, яка знаходиться в окупації, така співпраця церкви зі спецслужбами є максимально небезпечною. Будь-яке слово, сказане під час сповіді чи приватна розмова, можуть бути донесені ФСБ. Але так трапляється не завжди. Інколи зустрічаються доволі неочікувані сюжетні повороти. В одному із чатів з гаража Олексій Васильович Пограничники наш батюшка знову взявся доносити на своїх, але обережно і делікатно. Кротков просить звернути увагу на проукраїнського священника з Криму і донести інформацію до колег, яким це може знадобитися. Тут у меня ВКонтакте один товарищ подписан. Ну, как подписан? Отец Гаврил Анисимов. Но он, скажем так, с 2014 года все время давлел разными украинскими вещами. Ну, вроде притих, как бы так. Я так понял, он и гражданство получил российское. Все. Я вам сейчас скрин пришлю. Посмотрите, может, кому-то коллегам пригодится, как бы так сказать. Потому что, ну, он уже даже фразу не выбирает. Зазначимо, що це повідомлення за 23-й рік. Можливо, тоді ще Кротков не був тісно знайомий з Іваном Івановичем, якому потім постійно писав доноси. Дійсно, отець Гавриїл був намісником православного Ставропігійного чоловічого монастиря у селі Морозівка, що неподалік від Севастополя. Та вже восени 23-го року на українських ресурсах з'явилися новини про втечу архімандрита Гавриїла з окупованого Криму та співслужіння в Андріївському соборі у Києві. Він не тільки доносить сам, але й підбурює інших займатися тим же. Це все маскується під невинні діалоги у Телеграмі, де він розбудовує мережу із прихильних до нього людей, яких він, за необхідності, зводить між собою. Священноначалие поставило нам еще одну задачу – постараться вступить в контакт с энергодарским духовенством и попытаться понять, что они из себя представляют, какую пасторскую работу ведут, сколько у них там паствы и т.п. Простими словами, люди з церковної верхівки наказали трохи пошпигувати за священиками в окупованому Енергодарі. Это и так известно. Большей частью ждут Украину. Передав послання від церковної верхівки такий собі Павел Каляда. Священник Павел Каляда из Москвы. Параллельно со служением я еще продолжаю работать в АО «Ники-Эд». Это предприятие из структуры ГК «Росатом», преимущественно с миссионерскими целями. Трохи більше про нього ми знайшли на сайті Центрального вікаріатства города Москви. Після традиційної гімназії вступив на механіко-математичний факультет Московського держуніверситету Ломоносова. У 2010 році захистив дисертацію на ступінь кандидата фізико-математичних наук. У 2016 році закінчив бакалаврат Богословського факультету. Що ж, піп, який паралельно зі службою працює в Росатомі і має фізико-математичний ступінь. Цікаво. Ще цікавіше те, що Дмитрій Кротков реально взяв його з собою у поїздку і повіз в Енергодар. На Запорізьку атомну електростанцію, яка з березня 2022-го окупована російськими військами та перебуває під контролем того ж таки Росатому. Мабуть, знайомилися з концепцією міреного атома. Цей ядерний священник Каляда так надихнувся екскурсією окупованої АЕС, що запропонував Кроткову дати інтерв'ю для московського духовно-патріотичного журналу «Мір Божий». І Кротков, звісно ж, миттєво погодився. Та й взагалі соціальній активності Дмитрія Кроткова можна позаздрити. Як ви вже зрозуміли, Дмитрій Кротков не якийсь там батюшка-колаборант, який возить тушонку солдатам. Смартфон Кроткова – це реєстр Кримської окупаційної верхівки. Хоча не з усіма ними є чати в Телеграмі. Мабуть, з кимось просто говорив по телефону, а з кимось переписувався в інших соцмережах. Основне крило зв'язків Кроткова – це репресивна та каральна машина. Дмитрій має вихід на саму верхівку спецслужб. У його контактах записаний особисто генерал-лейтенант Леонід Михайлюк, начальник управління ФСБ по Криму, а також його зять Олександр. Щоправда, повідомлень між ними у Телеграмі немає. Кротков підтримує контакти з тими, хто тримає контроль в окупації. У його списку записаний Владимир Терентьєв, керівник Головного слідчого управління Слідчого комітету РФ по Криму. Додайте до цього контакти прокурора Криму Олега Камшилова, прокурора Севастополя Андрія Фоміна, колишнього міністра МВС Криму Павла Каранди та чинного міністра МНС Сергія Садеклієва. І, звісно, контакти серед російської військової еліти. Отцу Дмитрию многое благое лето, отче. Генерал-лейтенант Яков, Симферополь.
Друзі, здається, до нас звертаються з пекла. Інакше як пояснити появу серед чатів Краткова генерал-лейтенанта Якова Рязанцева, про ліквідацію якого українські ЗМІ масово говорили у 2022-му? Погиб Рязанцев, по данным ВСУ, на территории уже легендарного аэродрома Чернобаевка под Херсоном. Але так сталося, що вигулькнув він у діалогах отця колаборанта. Живий і здоровий. Принаймні поки. Яков Рязанцев з серпня 2020 року командувач 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу з місцем дислокації у Ставрополі. Народився в Алтайському краї. Згідно з інформацією з російських пабліків, служить з 1990 року і за цей час встиг побувати на багатьох командирських посадах. Зокрема, виконував спеціальні завдання у Сирійській Арабській Республіці. От нашей гражданской позиции зависит будущее наших детей, будущее нашей великой Родины, матушки России. Казав Рязанцев у 2021 році, а вже у 2023-му приймав допомогу строчникам від церкви, бо, схоже, російське військове керівництво не надто про них подбало. Слова благодарности за помощь от волонтеров, от церкви. Лишним не будет. Мы можем также работать в помощи срочникам, просто чтобы это не выглядело вызывающе, типа армия срочников не обеспечивает. Да, спасибо. Срочников надо поддерживать. Більше того, люди Рязанцева неодноразово супроводжували Краткову у його гуманітарних місіях на окупований Донбас. Позывной «Спорт» — это начальник штаба 155-й бригады морской пехоты. Отвечает за вашу безопасность. Яков Ильич, огромное спасибо, Господи. Генерала Рязанцева Кратков запрошує на церковний нетворкінг. Яков Владимирович, добрый день. Напоминаю о завтрашнем празднике престольном, как и говорил. Служба-то в 9 начинается, но если даже вы к 11 подъедете, вполне нормально будет. Как раз это и к крестному уходу, и к трапезе. Спасибо, отче. Обязательно, конечно, с Божьей помощью. Все. Спасибо. До встречи. Таке тісне спілкування генерал-лейтенанта з Кримським попом не могло закінчитися нічим іншим, окрім як врученням медалі за зміцнення бойової співдружності від Міноборони РФ з підписом Рязанцева. За большой личный вклад в укрепление боевого сотрудничества и военного сотрудничества наградить медалью за укрепление боевого сотрудничества Кроткова Дмитрия Юрьевича, руководителя отдела религиозной организации Симферопольской и Крымской епархии Русской Православной Церкви. От себя лично. Знаєте, чого ще не вистачає Краткову для повноти образу російського попа-окупанта-зрадника? Якихось зв'язків з Віктором Медведчуком. Але не хвилюйтеся, ми і це нарили серед його чатів. Батюшка, благословение, есть общественная организация «Другая Украина», которую создал и руководит Медведчук Виктор, олигарх с Украины. Он бесплатно делает переводы горы Украины, юридическая помощь и т.д. Их отделения есть в Москве, Краснодаре, Ростове-на-Дону, Белгороде и активно начинают работу в Симферополе. Просят контакты кого-то из наших для судействия. Можно ваш номер дать? Таке повідомлення надіслала Наталія, яку ми ідентифікували як Наталію Єрьомічеву, керівницю Московського церковного штабу допомоги біженцям. Отець Дмитрій, як завжди, погоджується, а Наталія надсилає йому візитівки організації. Вже у жовтні того ж таки 2024-го «Контакт», підписаний як «Другая Україна» фонд Медведчука «Сімферополь», запрошує Дмитрія Краткова на форум «Міра» у Москві. Вони узгоджують публікації з інформацією про діяльність батюшки для ресурсів фонду. Паралельно батюшку додають до телеграм-чату організації. Направляю вам на согласование текст публикации для нашего телеграм-канала. Просим до понедельника согласовать. Если будут замечания, пожелания, напишите их, мы отредактируем как надо. А згодом з попом запланували повноцінне інтерв'ю для поширення на своїх платформах. Інтерв'юером мав бути Ян Таксюр, теж непересічний персонаж. На початку березня 2022-го СБУ затримала православного письменника та журналіста за звинуваченням у державній зраді. Та вже у травні 2023-го, за повідомленнями українських ЗМІ, проросійського активіста обміняли на полоненого українського військовослужбовця. Схоже на те, що Віктор Медведчук і далі намагається проводити свою антиукраїнську діяльність на окупованих Росією територіях і залучає до цього прихильних до режиму волонтерів-колаборантів на кшталт Дмитрія Краткова.
Як для священнослужителя, Кратков занадто марнославний. У його телефонній книзі ми знайшли десятки контактів журналістів, які підтримують і поширюють російську пропаганду. Вони з радістю писали і знімали сюжети про гуманітарні поїздки отця. Але є одна пропагандистка, яка зацікавила нас найбільше. Несмотря на то, что многие считают меня девушкой попсовой, очень неравнодушна к судьбе индейцев. У меня вот есть татуировка. Одна такая. Хорошо видно? Тут Ларсен, програма «Адреналін». Пригадуєте цю дівчину? Якщо ні, то ми не пам'ятаємо. Це Тута Ларсен, ведуча, віджейка і колишня зірка MTV Росія. Попсова дівчинка, яка в якийсь момент з прогресивної людини перетворилася на пропагандистку топ-класу під прикриттям християнства. Мы не манипулируем людьми. Да, не умеем. Мы не умеем это делать, да. При всем желании, даже если бы мы хотели, мы этого не умеем делать. Это вообще не в нашей культуре. Не в нашей культуре лгать, не в нашей культуре прошивать молодежь какими-то идеологическими програмами. Не дивно, що вона подружилася із отцем Дмитрієм і навіть їздила з ним у його гуманітарній місії на Донбас. Нашел фоточку. Да, наша инициация. У переписці з Кратковим Тутта замовляє літургії Аздравії і об упокоєнні, пропонує докинути гроші на купівлю автомобіля на фронт, а також ділиться подробицями особистого і робочого життя. А мне такую фотку хорошую прислала женщина, которую мы снимали в Мариуполе. В город возвращается счастливое детство. Это ее сынок. Папу убила во дворе. Там и похоронили. Навіть не будемо коментувати цей рівень цинізму. Цікаво, що б це могло вбити батька у дворі поміж житлових будинків. Тута Ларсен – пропагандистка не тільки на словах, але й на ділі. Ще у 2023 році у своєму телеграм-каналі вона повідомила про те, що її син Лука доєднався до Збройних сил РФ. Да, я считаю, что это достойное решение, и я горжусь своим сыном. Проте, якщо російські пропагандисти мілітаризують власних нащадків добровільно, то на окупованих територіях Кримська єпархія робить це примусово. Окремим системним напрямком роботи Краткова, про який варто розповісти, це участь у мілітаризації дітей на окупованій території. Це як учні місцевих шкіл, так і діти з сирійських інтернатів, серед яких, до речі, можуть бути і насильно вивезені з окупованих територій від 22-го року. Кратков сам ініціює та модерує заходи, в яких дітей змушують писати хвалебні листи російським солдатам та залучають до збору допомоги окупантам. У свідомості школярів таким чином створюється ілюзія, яка змушує сприймати російського солдата не як окупанта, який захоплює українську землю та вбиває українців, а як захисника, якого потрібно забезпечувати та підтримувати. У вересні 24-го року Кратков придумав план використання школярів і попросив про допомогу Юлію Шугалей, співробітницю МНС окупантів у Криму, яка курує так звані кадетські класи. Шугалей зв'язалася з керівництвом Сімферопольської академічної гімназії, яке допомогло залучити дітей 6-го класу. Вони мали намалювати малюнки, написати листи подяки російським окупантам, зібрати передачки їм в окопи. Кадетский 6 класс Симферопольской академической гимназии с директором гимназии Еленой Александровной согласовано, в том числе и родителями детей. Все однозначно поддерживают участие детей в данном мероприятии. Також у цьому допомагала керівниця окупаційного руху «Творі добро» Ольга Халявінська, яка публікувала звіти про передачу посилок від дітей з цієї гімназії. Вони на фото у помаранчевих беретах. Знову ж, у вересні 24-го Кратков та матушка Екатерина з його храму змусили дітей з недільної школи плести маскувальні сітки для росіян, ну і ще писати листи. Это наши дети писали. Воскресная школа. У листопаді 24-го року окупанти за посередництва церкви вивели експлуатацію дітей на ще вищий рівень. У листуваннях ми знайшли пост, з якого стало зрозуміло, що в жовтні 24-го року учнів 6-11 класів Нікійської школи в Ялті замість звичайних занять змусили відвідувати уроки праці у Спасо-Преображенському храмі селища Нікіта. Там діти під наглядом попів виготовили близько 1000 окопних свічок для російської армії. Дмитрій Кратков також взаємодіє з підлітками, яких одягають у військову форму та використовують для створення мілітарних пропагандистських фотографій. Це фото зроблено біля Сретенського монастиря у Москві на Лубянці. На фото група підлітків у військових тільняшках позує разом із священником на тлі великого червоного прапора «Спас нерукотворний».
під яким окупанти воюють проти України. Ну і плакат «За віру і отечество». Куди ж без цього? С молодежной стороны зашли. Серед усіх важливих контактів Дмитрія Краткова є дуже дивний персонаж. У телефонній книзі Краткова він фігурує під іменем Дар Божий. І так, це його ім'я та прізвище по паспорту. Це мешканець міста Черемхова, що в Іркутській області Росії. Раніше його звали Ніколай Пихтін. Чоловік із діагностованим розладом особистості, який відсидів за вбивство, а після звільнення шив взуття для бідних та бездомних. У 20-му році після коми раптом увірував і змінив ім'я на Божий Дар Святославович. Людина – максималіст. Якщо щось робить, то так, щоб над цим можна було нормально пожартувати. Черемховец поменял имя на Дар Божий и занялся благотворительностью. Потім Дар підписав контракт і поїхав на війну проти України. Отримав травму, був комісований, але релігійний психоз переміг. У листопаді 24-го року він вийшов на зв'язок з Кротковим і надіслав йому відео про рішення стати штурмовиком. Сделал батюшка свой выбор быть живою молитвой в качестве штурмовика. Пусть Господь откроет вам в молитвах то, что Он откроет вам, но не как я хочу, но как сам Господь. Храни, Господи, Боже великий. У зверненні до Кроткова Дар, ймовірно, згадує ще якогось свого брата. Мир Божий, батюшка Дмитрий. Хочемо сказати, що ми отримали цей дамп листувань ще кілька місяців тому. І лише проглянувши його, знали, що згадаємо про Дара Божого в сюжеті. Але потім сталася очікувана і приємна подія. Ніколай, а.к.а. Дар, загинув. Сапожник из Иркутской области погиб на украинском фронте. Его звали Дар Божий. Змінено у паспорті ім'я та животворящі молитви Дмитрія Краткова не допомогли штурмовику Божому вижити. Його земний шлях закінчився у звичайному окопі під Курськом. Сподіваємось, цей Дар вже давно горить у пеклі. При всіх своїх контактах з окупаційними силовиками, владними особами та особами шизонутими, Кратков не почувається у безпеці. Він слідкує за своїм статусом на вільній території України. Мабуть, хотів би залишатись непоміченим. Але ні. У лютому 24-го року СБУ оголосила Дмитру Кроткову підозру в пособництві державі-агресору. Повістку про виклик до Києва вирішили доставити підозрюваному особисто, прямо в соцмережі. Повідомлення прийшло від прокурора Максима Петровського із текстом «Слава Україні! Пропоную прибути за викликом та щиро покаятись». Кротков нічого не відповів, а тільки переслав скріншот повістки своєму куратору з ФСБ Івану Латишеву. Прислали сегодня в ВК. Латишев одразу почав збирати дані про відправника. А с какого аккаунта прислали? Але насправді там немає що досліджувати. Максим Петровський – це та особа, чий підпис і посада зазначені в повістці. Проте занепокоєння за власну безпеку з'явилося у Кроткова ще раніше. У грудні 23-го року він скаржився Латишеву на те, що місцеві надряпали зетки на машині, яка використовується храмом Кроткова. Расцарапали со стороны стоянки, где камер не видно. Зетки понарисовывали и так далее. Что вот как бы, может это мне какой-то сигнальчик. Може бути, именно прям такі зетки конкретні. Хочемо заспокоїти тебе, Дмитрій. Це дійсно був сигнальчик, бо ти окупаційний міньйон. Власне, після того, як твої колеги продивляться цей сюжет і будуть знати, що ти особисто закладав їх в ФСБ, з приводу і без сигнальчиків має стати ще більше. Загалом цей піп уже перебуває у стані перманентної цифрової та фізичної параної. Він панічно боїться зламу своїх акаунтів, вербування та підриву. Ось йому в Телеграмі приходить повідомлення з пропозицією співпраці від невідомого контакту. Переляканий піп одразу ж біжить до свого іншого знайомого з ФСБ – Романа Кальцова. Кротков підозрює, що його намагаються завербувати. Добрый день, Роман Николаевич. Тут, похоже, меня спутали с военнослужащим. Предлагают сотрудничество. Очень похоже на вербовку. Офіцер ФСБ Кольцов починає інструктувати попа і пропонує пограти в оперативну гру, щоб витягнути з українців документи. Але Кротков грати в шпигунів не хоче, він просто боїться. І тут же бідкається куратору, що погрози йому надходять регулярно. Есть два варианта. Можно послать, а можно постараться вытянуть. Ну, это навряд ли. Мне и так каждую неделю угрозы приходят. Ну і так, Дмитрій Кротков знає, що таке фішинг. У жовтні 23-го року голова військового суду Михайло Путиловський пересилає Кроткову повідомлення зі шкідливим посиланням від зламаного акаунту.
а потім застерігає не переходити. Той одразу записує судді голосове, запевняючи, що розкусив розвод. Михаил Михайлович, доброе утро. Да, приходило ко мне такое сообщение, я сразу понял, что это развод. Поняв, але не до кінця. Як бачите, ми читаємо його переписки. Значить, десь Кротков по посиланню таки перейшов. Лох.